Чорнобиль 21 століття, якому можна було запобігти, так оцінили пандемію коронавірусу експерти незалежної комісії, створеної за дорученням ВООЗ. Хто діяв надто повільно і як не припуститися такої помилки в майбутньому, про висновки і поради експертів, розкаже Тетяна Логунова. Над цим звітом група міжнародних експертів працювала 8 місяців. Свої висновки фахівці представили на віртуальному засіданні. Вирок суворий, світ реагував надто повільно. Пандемії, яка вже забрала життя більше ніж 3 мільйонів людей, можна було уникнути. Це катастрофа, яка досі триває і яку, на нашу думку, можна було попередити. Зібрана нами інформація свідчить, що спалах коронавірусу перетворився на пандемію через провали, прогалини та зволікання в реагуванні. Надто повільно, на думку експертів, діяли всі. Від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка не мала достатньо повноважень для швидкого реагування, до національних урядів, що недооцінили загрозу. Коли інформація почала надходити до ВООЗ, у цієї організації не було достатньо повноважень, щоб почати розслідування, перевірити і швидко підтвердити небезпечність спалаху коронавірусу. Ми вважаємо, що навіть за наявної системи надзвичайна ситуація на міжнародному рівні мала бути оголошена щонайпізніше 22 січня 2020 року. Це було зроблено 30 січня. Але попри це, весь наступний місяць, лютий, було згаяно. Незважаючи на чіткі попередження, надто багато країн вважали, що їх це мине. Висновки комісії одразу після презентації прокоментував і очільник ВООЗ. Він пообіцяв обговорити реформу організації з країнами-членами. Серед пропозицій – створення глобальної ради, що аналізуватиме загрози у сфері охорони здоров'я. Ми хочемо зробити організацію сильнішою, а наше майбутнє більш здоровим і безпечним. Підготувала комісія і низку рекомендацій, які допоможуть швидше подолати пандемію. Йдеться про міжнародну солідарність у питанні вакцинації. Експерти закликають заможні країни поділитися вакцинами з бідними і до осені надати останнім 1 мільярд доз у рамках програми COVAX. Продемонструвати солідарність, на думку комісії, повинні й фармацевтичні компанії шляхом видачі ліцензій на виробництво препаратів або відмови від патентів. Тетяна Логунова, Геннадія Нікеєнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».